Ось таке неприємне повідомлення мені прийшло від дівчинки, яка замовляла у мене давно прикрасу. Попросила її не розчаровуватись, а акуратно її зложити та відправити до мене. Я оцінила поломку, розстригла, розпустила до потрібної мені довжини, продовжила нитку та вічком за вічком кладу бісеринки на своє місце, щоб відтворити візерунок. Завершила, затягую зав'язки на своє місце кладу. І ось не видно розриву, як нова силінка вертається до своєї власниці, щоб її радувати надалі.